Добрий день. Добрий день, шановні колеги. Вітаю вас у переддень навчального року, який ми завжди зустрічаємо з якимось особливим таким почуттям чогось невіданого, нового, і перед нами завжди стоять питання: а що ж робити? Що ми будемо робити цього навчального року? Переглядаючи конференції, які зараз відбуваються, я звернула увагу на те, що більшість питань, ну, практично всіх конференцій, починаючи з міністерського рівня, вони торкаються проблеми освітніх втрат, їх вимірювання і компенсації. Цікаво, я помітила, переглянувши кілька регіональних конференцій, про те, що були прийняті резолюції здійснити вимірювання освітніх втрат на місцях і узагальнити результат. Тому, готуючись до сьогоднішнього виступу, у межах того невеличкого часу, який мені відвели, я постараюсь вам дати конкретний матеріал, яким ви зможете скористатися, якщо перед вами постане завдання, спущене зверху, так сказати, або в більшою мірою це завдання виникне у вас, з вашої потреби педагогічної, тому що ми наголошуємо, що навчальний рік ми починаємо таким адаптаційним періодом входження у навчальну діяльність учнів, і це відбувається у будь-якому класі, коли ми повторюємо, актуалізуємо той матеріал, який пройдений минулого навчального року. Цей навчальний рік буде особливим, тому що ви будете включати завдання, які пов'язані із діагностикою втрат у навчанні учнів. Чому взагалі ця проблема така актуальна? Тому що ми з вами свідомі того, що навчальні результати учнів значно відрізняються від тих запланованих, які, наприклад, очікувалися з огляду на типові освітні програми або ваші навчальні програми, за якими ви працюєте. І цьому є низка причин, і узагальнивши їх, ось ви можете переглянути на цьому слайді, я їх не буду озвучувати, але скажу, що всі ті проблеми, які висвітлені і на цьому слайді, і ви цей перелік можете продовжувати, тому що ваше конкретне, ваше особисте життя буде підказувати ще інші проблемні моменти, вони всі не сприяють тому, щоб учні досконало могли опанувати той обсяг програмового матеріалу, який ми їм транслювали, який ми намагалися засвоїти, ну, допомогти засвоїти нашим учням. І ви в цьому році помітите, що в вашому класі, ну, звичайно, що у когось буде стабільний колектив учнів, а в когось до когось повернуться учні, які були чи тимчасово переміщеними особами на території, наприклад, нашої країни, чи приїдуть із-за кордону, чи зможуть долучитися із тих регіонів, які минулого навчального року потерпали від окупації. І помітите таку картину, що у різних дітей будуть різні прояви оцих недоліків, негараздів у навчанні, які зараз прийнято називати втратами. Ну, з нашої точки зору, втрата – це щось таке неповоротне, да? Скоріше тут йдеться про якісь прогалини у навчанні. Але, незважаючи на те, як ми це назвемо, нам потрібно знайти конкретні рішення, як подолати або пом'якшити в крайньому випадку певні негаразди у засвоєнні навчального матеріалу. Я хочу зараз поділитися з вами невеличким досвідом, який уже ми накопичували минулого навчального року. Я була запрошена в якості наукового консультанта в проєкт «Едютен для України». Це
фінський проєкт, який дає доступ нашим учням до платформи EduTEN. Платформа EduTEN створена в Центрі освітньої аналітики університету Турку для того, щоб покращити математичні навички учнів. Власне, у 50 країнах світу ця платформа так і використовується. Вперше в Україну фіни зайшли з цією платформою. Вони запропонували використати її інструменти для того, щоб виміряти втрати у навчанні математики учнів. І ось я хочу показати вам результати першого етапу пілотування. Перший етап відбувся, діагностики відбувся у січні минулого року, і ми одержали загальну картину, яка показана на цій діаграмі. Врешті помітно, що 23% учнів недостатньою мірою або зовсім не засвоїли навчальний матеріал із математики. Коли були проаналізовані одержані результати, а вони відрізнялися в кожному класі і для кожної дитини, і платформа дала можливість виявити оці негаразди по відношенню до кожної дитини і дібрати такий інструментарій, такий матеріал, який міг би покращити таку ситуацію. Тобто діяли уже, знаєте, точково на ту проблему. Діти продовжили навчатися за звичайними, за тими програмами, які в школі прийняті, за тими підручниками, які були доступні або наявні. Єдине, що раз на тиждень вони використовували платформу EduTEN для того, щоб вправлятися у якихось математичних навичках. Але принципово було те, що вчителі діяли точково і дуже влучно працювали над кожним недостатньо розвинутим умінням чи навичкою. Ось на цій діаграмі ми бачимо, що результати у учнів третіх і четвертих класів, четвертих, п'ятих класів, вони відрізняються в гірший бік від учнів, які навчалися в першому і другому класі. Чому тут п'ятий клас є? Тому що на першому етапі дітям пропонували завдання із попереднього навчального року. Тобто для того року навчання вони були доволі таки простими, але ми помітили, що не дуже такі втішні результати ми одержали. Як говорять аналітики в освіті, що, в принципі, ось така картина для 4-го і 5-го класу, вона характерна для багатьох країн, тому що математика має кумулятивний характер навчання, і якщо щось було недопрацьовано в 1-му, в 2-му, в 3-му класі, потім дається це в знаки на наступних етапах навчання. Але ж ми розуміємо, що на наших дітей значно вплинули карантини, а потім наші учні перейшли в ситуацію навчання під час війни, і, звичайно, що ці результати в нас погіршилися у зв'язку із такими об'єктивними обставинами. Проте, після отакої цілеспрямованої роботи, ми дійшли до другого етапу в кінці травня, провели другий етап діагностики, і вже дітям запропонували завдання того року навчання, у якому вони фактично перебували. І зверніть увагу, наскільки покращені результати. Чому я звернула увагу саме на діаграми? Тому що я хочу показати і переконати вас на фактах у тому, що це як медицина. Якщо ми правильно поставимо діагноз, правильно доберемо спосіб лікування, ми одержимо, гарантовано одержимо позитивний ефект. І сьогодні я хочу вам запропонувати такі матеріали, які будуть доступними кожному із вас. Не всі можуть працювати на платформі EduTEN, тому що, ну, для цього треба увійти в проект, хоча проект відкритий, можете звертатися до громадської організації STEM освіта. Вони ще підключають вчителів до використання в цьому році платформи EduTEN. Проте я хочу вам запропонувати матеріали, які будуть доступні кожній із вас, кожному із вас. В нашому відділі цього літа
був розроблений такий збірник методичних рекомендацій, які стосуються саме вимірювання втрат у навчанні дітей української мови читання, математики, інтегрованого курсу «Я досліджую світ», а також вони, цей збірник містить конкретні рекомендації щодо подолання таких втрат. Сьогодні я на конференції в понеділок на ПН презентувала цей збірник. Я показувала і розповідала про серію завдань з різних предметах. Сьогодні я детальніше зупинюсь на інструментарії з математики і розкажу, як його можна використати. Ну, по-перше, хочу звернути увагу, що коли ми готували інструментарій з математики, ми спиралися на такі, ну, якби орієнтири, це обов'язкові результати, які ми гарантовано повинні досягнути кожного року навчання математики. І ці результати, вони є принциповими для потім розвитку навчання, для успішного навчання на наступних етапах. Так от, ці орієнтири були нашими рубриками. До кожного уміння чи кожної навички ми добирали систему завдань, яка дозволяла виявити, наскільки успішно чи неуспішно вони були засвоєні. Я наводжу вам конкретний приклад, як же, що собою являє цей інструментарій. Математика. Формулюємо основне уміння, до якого ми добираємо ці діагностувальні завдання, і пропонуємо серію із 4 завдань різного рівня складності. Ви можете переконатися в тому, що завдання №1, воно потребує від дитини лише розуміння тексту задачі. В даному випадку ми діагностуємо уміння розв'язувати складену задачу на 2 дії. Це завдання за 2 клас, його ми будемо діагностувати в 3 класі. І ось якраз перше завдання показує, наскільки дитина вміє аналізувати текст задачі. Це перший етап. Другий етап, наскільки дитина може вичленити дані задачі і поєднати їх, встановити взаємозв'язок із шуканим. Наступний етап пов'язаний із тим, що дитина повинна засвідчити розуміння суті складеної задачі, ми їй пропонуємо лише сформулювати запитання. І четверте завдання, на сам кінець, найскладніше завдання, коли ми просимо дитину розв'язати задачу, а крім того, ще скласти обернену, що засвідчить цілковите розуміння суті питання. І до кожного із завдання ми рекомендуємо такий хід здійснити у разі, якщо дитина неправильно виконає це завдання. Конкретно, що повторити, на що зосередити свою увагу і так далі. Аналогічно, ми побудували завдання до різних умінь, вміння визначати час і рекомендації щодо того, як діяти у випадку неправильного виконання. Тут ось презентація уміння, це за 3 клас, ми будемо діагностувати в 4 класі, уміння обчислювати периметр прямокутника. І знову таки ви переконаєтесь, що ми рухаємося від найпростішого до складнішого. З нашої точки зору, оці конкретні рекомендації, конкретні кроки, які треба задіяти, вони і є тими шляхами подолання втрат у навчанні. Я хочу звернути вашу увагу на те, що ми не рекомендуємо вам використовувати весь комплекс цих завдань відразу на початку навчального року. Ну, взагалі, я хотіла показати вам на тих слайдах, що це дещо відмінний від уже, ну, якби презентованих матеріалів якимись іншими там структурами, організаціями, де діагностування освітніх втрат зводиться до виконання якоїсь діагностувальної роботи. Ну, з нашої точки зору, діагностична робота, вона не безмірна, да, вона має свої межі, і неможливо умістити у неї, тому що вона пропонується для виконання за певний проміжок часу, умістити все те необхідне, що є. Як же ми пропонуємо використовувати
цей інструментарій чи інший, який вам буде доступний. Ну, по-перше, звичайно, що ви можете деякі такі суттєві для року навчання, особливо для того розділу, який ви будете вивчати, яким буде починатися ваш рік навчання, рік роботи, почати із певного блоку, виконання певного блоку завдань. Але не треба їх всі виконувати за ці 1-2 тижні, скільки ви там часу відведете в плануванні на повторення. Доцільно вибрати ті необхідні, які слушні для певного педагогічного моменту, а далі можна упродовж навчального року, коли ви будете переходити, готувати дітей до сприйняття нового матеріалу, до розгляду нового розділу, напередодні ви можете запропонувати дітям такі завдання із різних блоків, які презентовані у тому збірнику. Крім того, можна використовувати ці завдання для роботи над помилками на етапі, коли ми аналізуємо тематичні ваші роботи, підсумкові якісь роботи. Крім того, оскільки прогалини у навчанні, вони будуть, я переконана в тому, мати такий індивідуальний прояв, ви можете конкретно для певних дітей, певного учня, конкретного учня пропонувати той чи інший блок завдань. Як діяти в реальному освітньому процесі? З нашої точки зору, от, наприклад, ви будете вивчати в 4 класі, будете працювати з рівняннями. Да? В 4 класі ми вже пропонуємо ускладнені рівняння. І якщо напередодні ви використали оці діагностичні роботи, завдання, вірніше, цей інструментарій, і помітили, що є частина дітей в класі, які, ну, не засвоїли повноцінно матеріал попереднього року в 3 класі, то коли ви будете використовувати завдання із підручника там, де вже складені завдання, ускладнені рівняння, я думаю, вам не складно буде на дошці написати кілька простих рівнянь для тих діток, у яких ще поки що не сформувалося уміння розв'язувати рівняння, вони ще не зрозуміли до кінця. Хоча ми там пропонуємо конкретні рішення, і з ним, з дітками тими, можна індивідуально попрацювати, пропрацювати кожен етап розв'язування рівнянь, але ось у реальному процесі теж ми закликаємо вас диференціювати завдання і уважно ставитися до того, що є у підручниках чи посібниках, оскільки вони складалися для мирного часу, да, для нормального плину освітнього процесу, і ніхто не передбачав, що цей процес буде перериватися ось такими страшними діями, в яких зараз нам доводиться з вами жити. Що ще я хочу звернути увагу, що у тому збірнику завдання пропонуються для 1, 2, 3, 4 класу. Це зрозуміло, що їх треба використовувати на рік пізніше, тобто в 2 класі використовувати завдання за 1 клас і так далі. А що робити в 1 класі? Адже до нас також прийдуть діти, які теж будуть мати певні втрати у підготовці до 1 класу. Я лише скажу, що це питання цього року буде особливо актуальним для вчителів, які будуть працювати в 1 класі. Зараз Світлана Олексійна Скворцова після мене буде детально зупинятися саме на питанні навчання дітей, які понесли освітні втрати у дошкіллі і прийшли до навчання не цілком в школі, не цілком готовими. Але ще зверну вашу увагу на те, що ми зі Світланою Олексіївною запланували і оголосимо найближчим часом, коли в нас буде зустріч онлайн із учителями 1 класів, де ми конкретно пропрацюємо кожен елемент змісту на якийсь певний проміжок 1 семестру і дамо конкретніші рекомендації, оскільки часу ми візьмемо тоді більше. Я вам зичу не втрачати оптимізму, бути стійкими. Я не думаю, що ми з вами маємо зараз катастрофічний стан освіти, ні, тому що ви минулого року працювали, ви тримали освітній фронт. Єдине, що оці негаразди, які ви помітите, ми будемо з вами долати разом, будемо ми вам допомагати, чим зможемо. Щиро я вам вдячна за увагу і передаю зараз естафету Світлані Олексіївні Скворцовій. Дякую.